ночі в ефірі «Столичні новини». Пригадаємо стисло головні події середи. У студії Лілія Гулей. Отже, дивіться у випуску. Президент підписав закон про мову, а регламентний комітет парламенту затвердив усі 7 постанов щодо дати інаугурації Зеленського. Голосуватимуть завтра. Злий собака у Вишневому другокласницю покусав пес за спробу зробити з ним селфі. В якому стані постраждала дівчинка? І чи знайшли собаку? Найбільшому виробнику літаків в Україні бракує кадрів. Чому на заводі «Антонов» виник дефіцит фахівців і фактично припинилось повноцінне виробництво літаків? Камінь, дерево і на додаток авторський цвяшок. В інтер'єрі оселі нині модне усе натуральне. Кращих дизайнерів нагородили у столиці. Історичний день. Україна нарешті має закон, яким регулює функціонування державної мови. Це найголовніший акт для формування української державності, зазначив президент під час підписання документа. Мова – це платформа і фундамент, на яких будується нація та держава, наголосив Петро Порошенко і зауважив, ухвалений закон аж ніяк не зачіпає жодну мову нацменшин, які проживають в Україні. Скріпляю підписом ретельно збалансований мовний закон. Він вивірений настільки, щоб жодна політична сила, яка стоїть на державницьких патріотичних позиціях, не мала підстав ініціювати його перегляд. Всі хвилювалися, що закон буде роз'єднаний. Навпаки, виявилося, що закон об'єднує націю. Я, до речі, сподіваюся, що і нова влада також, ретельно проаналізувавши закон, буде імплементувати його норми в життя, підтримує, бо це є ключова державницька позиція існування української держави. Усі 7 постанов про інавгурацію новообраного президента затвердив регламентний комітет Верховної Ради. Завтра їх винесуть на порядок денний і поставлять на голосування. Розглядатимуть дати 17 травня, 19, 20, 26 і 28 травня. Якщо жодна із постанов не набере потрібної кількості голосів, дату інавгурації новообраного президента має визначити голова Верховної Ради. Таке передбачено законом. Тим часом посли країн G7 – це США, Великобританія, Канада, Франція, Італія, ФРН та Японія – закликали чинного президента плавно передати владу переможцю виборів Володимиру Зеленському. Про це високі гості попросили Петра Порошенка під час зустрічі з ним. Дипломати привітали досягнення президента у сфері реформ і висловили сподівання, що плавна передача влади дозволить Україні продовжити обраний нею шлях реформ. Загострення на фронті. 14 ворожих обстрілів відбулося сьогодні лише на час до 6 вечора. Переважна кількість на східній лінії фронту, 120-м та 82-м, гатили російські окупанти по наших позиціях поблизу Павлополя, Мар'їнки, Миколаївки. Мінометні обстріли фіксували і у північній частині передової. Снарядами 82-го калібру били по Золотому 4, Південному Новгородському. Сьогодні без втрат. Минулої доби від кулі снайпера загинув 25-річний воїн. І ще двоє наших бійців поранені. Втрати ворога уточнює розвідка. І нову зброю для копів презентували сьогодні у Нацполіції. Пістолет-кулемет МП-5, яким планують замінити автоматичну зброю радянських зразків, у використанні більш точний і надійний. Такими скорострільними пістолетами-кулеметами користуються поліцейські у провідних країнах світу. Найближчим часом їх отримають усі підрозділи Нацполіції, але найперше – правоохоронці, які несуть службу у місцях масового скупчення людей. Клас пістолет-кулеметів. Тобто зброя, яка використовує пістолетний набій, використовується як в одиночному, так і в автоматичному режимі. Але якщо ми використовували всі ці роки АК-74У, то для поліцейських, скажімо, потреб він був занадто більш мощний, скажімо так, да? І не завжди його використання приводило до того результату, який бажали отримати. Захистити поліцейського і захистити особу, щодо якої застосовується цей крайній захід, як виняток, захід превентивний, зупинити правопорушника, спасти життя громадянам і поліцейському, в першу чергу. А також самому правопорушнику. Це важливо.
Власники "Євроблях" знову протестують під парламентом. Сьогодні анонсували дводенну акцію з вимогою продовжити пільговий період для розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Приїхали до Києва "Євробляхери" з багатьох областей України. Свою акцію назвали мирною, але у разі, якщо до них не дослухаються, обіцяють більш радикальні методи. Нагадаю, 22 лютого завершився пільговий період – 50% знижка на акциз. До 23 травня ще діятиме загальний режим розмитнення за повною ставкою акцизного податку. Ну а вже з 24-го тих, хто не оформив автомобіль згідно із законом, почнуть штрафувати. Стягнення сягають 170 тисяч гривень. І зауважимо, після ухвалення закону про розмитнення автомобілів на єврономерах до держбюджету надійшло понад 7,5 мільярдів гривень. Загалом розмитнено майже 124 тисячі іномарок. Такі дані оприлюднив Мінфін. П'ятигодинна операція і 70 швів на тілі та обличчі. Так закінчилася спроба 7-річної Насті сфотографуватися із собакою. Надзвичайна подія відбулася у Вишневому на Київщині. Дівчинка була на вулиці не сама. Як так сталося, що ніхто не врятував і чи знайшли, зрештою, собаку? На місці події дізналася Оксана Цибуля. Усе сталося ось у цьому дворі по вулиці Хвильового 1. На 7-річну дівчинку зненацька накинулась собака. У цей момент Настя разом з сестрою поверталася із фотосесії, коли старша сестра зайшла до під'їзду, на Настю накинулась собака. Даша, вона живе там на першому поверсі, в тому дому, сусідньому. І вона це, як там... Цю собаку дразнила, говорила, сидіть, лежать, потім тікала, їй в рот на язик кидала траву. А Настя була в той момент рядом. І, мабуть, із-за цього вона і напала, тому що вона була рядом, і та собака могла попутати їх. Проте Даша, яка нібито дразнила собаку, розповідає зовсім іншу історію. Настя от присіла отак, а Поліна та пошуття, щоб Настя сфотографувалась. Собака. Настя сфотографувалась, і собака одразу почала так кусати. І за щоку, і за руку. Я бачила, тільки потім убіжала. Подумала, що вона ще й до мене достанеться, і до Поліни. Перебуває дівчинка в Київській дитячій лікарні номер 7. Ледве підводиться з ліжка, має численні рани на спині, руках і обличчі. Лікарям довелося накласти близько 70 швів. Як усе сталося, Настя не пам'ятає. Ми з сестрою пофоткалися, потім я мамі спитала, що можна погуляти, а далі я нічого не помню. Лікарі єдиного на всю столицю щелепно-лицевого відділення запевняють, дівчинка йде на поправку. Стан дитини задовільний, вона отримує антирабічне лікування, вона отримує антибактеріальне лікування. Дитині повезло, що її своєчасно направили до нас, тому що коли такі діти попадають з якихось там районів чи обласних центрів, де проводять загальні хірургії, такі операції, то, як правило, косметичний результат незадовільний. А тут в неї все було зроблено вчасно і добре. А поки Настя в лікарні, собака продовжує розгулювати вулицями Вишневого. Очевидно, міські чиновники жодних висновків з того, що сталося, не зробили. Добре, якщо усе обійдеться без нових жертв. А доки тварина на волі, дівчинці доводиться труїти організм вакциною від сказу. Саме головне – це собаку знайти. Я просто дуже всіх прошу, хто має можливість, хто сміливий, знайдіть цю собаку, щоб ми Настя не кололи другі уколи ще. Вона маленька, тобто, щоб їх лишніх не колоти, щоб ми просто знали, чи та собака бішена чи не бішена, щоб взяли її на аналіз і сказали. Місцеві налякані, бояться дітей і до школи водити. Великі собаки, такі, ну такі, ковчарки, дуже здорові, особливо всіх Піонерському, там Піонерський – це цей квартал. Їх прикормлюють і під домами, хоча багато. Не знаю, дітей багато ходить. Що з цими собаками робити, це не зрозуміло. Місцеві кажуть, собака, яка покусала Настю, живе в цьому приватному будинку. Сьогодні тут бачили і поліцію, але до нас господиня не вийшла. Тим часом у міськраді телефоном повідомили, що виловом собак у місті займається громадська організація «У добрі руки». Коли ті знайдуть собаку, знатимуть завтра. А тим часом мама дитини просить допомогти, адже операції та лікування не дешеві. Номер банківської карти зараз на екрані. Оксана Цибуля, Євген Степанов, телеканал «Київ». Вітчизняному авіабудівнику бракує кадрів. Держпідприємство «Антонов», яке може виготовляти найбільші літаки у світі, нині відчуває нестачу кадрів і немає замовлень.
І ще за 20 років тому працювати в авіації було престижно, і така робота добре оплачувалась. Що ж відбувається зараз? Ірина Лавренюк дізналась. Василь за професією – клепальник. Працює на заводі майже 8 років. Бідкається, що зарплати маленькі, але улюблену роботу важко покинуть. А хто ж буде робити? Ну, хто буде робити? І так, старики уволились, допустимо, молодіж уволилась. Люди робили по 9 років і пішли. Пішли, бо зарплати малі. Та й авіація в Україні не така популярна, як ще 20 років тому. У нас надзвичайно велика проблема – в комплектуванні підприємств саме кваліфікованими робітничими спеціальностями. Сьогодні робітнича професія, якби в якоїсь мірі втратила свій, ну, можливо, статус. Аби популяризувати робітничу професію авіаційної галузі, необхідна гарна заробітна платня та теж замовлення на виготовлення літаків. Завод «Антонов» має потужності для збірки не тільки деталей, а й виробництва повноцінних літаків. Саме в цьому цеху і народжуються майбутні сталеві птахи. Ось це, наприклад, ще не до кінця зібране крило літака. Довжина його понад 10 метрів. Цей цех славиться не тільки збіркою літаків. Саме в ньому зараз проводиться технічне обслуговування найбільшого в світі транспортного літака Ан-124 «Руслан». Саме тут його і зібрали, але поки підприємство не має намірів відновлювати виробництво цих легендарних літаків. Річ іде про модернізації существуючого парку авіакомпанії авіалінії «Антонова», 7 самолітів «Руслан» і «Мрія». Найбільший, найважчий та найпотужніший літак в світі. Він занесений до Книги рекордів Гіннеса. Має назву він Ан-225, або як його ще називають, «Мрія». Ось це друга його копія, можна сказати, брат-близнюк. Але він недобудований та наразі перебуває у ангарі заводу «Антонова». Це тільки фюзеляж літака. Аби його добудувати, необхідно близько 500 мільйонів доларів. Для достройки цього одного самоліта, одного. Нужны достаточные капиталовложения, нужен инвестор глобальный. Завод «Антонов» має гарну платформу для створення літаків та популяризації авіаційної галузі. Та нині виготовляють лише деталі сталевих птахів. Повноцінне виробництво призупинено. Ірина Лавренюк, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Зменшити наполовину кількість дорожніх аварій за 4 роки. Депутати Київради затвердили міську цільову програму підвищення організації та безпеки дорожнього руху. Вона охоплює період віднині до кінця 2022 року. За програмою, у місті спочатку визначать найнебезпечніші перехрестя, а потім облаштують їх додатковими засобами безпеки. Кошти залучатимуть і зі столичного бюджету, і з інвестицій, і з кредитів європейських фінустанов. Це дасть можливість сьогодні по всім дитячим закладам і по всім шкільним і учбовим закладам довести організацію дорожнього руху до такого положення, де дитина буде забезпечена безпекою. І ще одне рішення ухвалили столичні депутати. Компанії зі статутним фондом з Російської Федерації не зможуть отримувати міську землю чи майно у столиці України. Київрада підтримала проєкт, який забороняє надавати в оренду, продавати чи передавати у комунальну власність фірмам, які мають частку капіталу країни-агресора більшу за 25%, щоб російський бізнес не впливав на муніципальні ресурси. Київ – це перший, хто прийняв таке рішення. Я сподіваюся, це ляже в основу всіх органів місцевого самоврядування, які також переживають за свою землю і мають намір боротися в цій гібридній війні проти агресора. І ще міські депутати надали ділянці на вулиці Лук'янівській статус скверу. Окрім зони відпочинку, там облаштують майданчик для вигулу домашніх тварин. Побільше натурального, обов'язково дерево і камінь. Такими матеріалами пропонують оздоблювати оселю українські дизайнери. Сьогодні у столиці вже вчетверте обрали кращих дизайнерів інтер'єру. До конкурсу цьогоріч долучилось понад 500 творців, номінацій було 10. І з кожним роком визначати найкращих стає усе важче, зізнаються організатори та члени журі, бо практично усі роботи відмінні. Сотні маленьких та великих проєктів для ошатної домівки представили на конкурсі інтер'єрів. Дизайнери розповідають, зараз моді натуральні кольори та матеріали. Однозначно модні натуральні матеріали, однозначно модні дерево, однозначно модний камінь, модне щось авторське, але багато чого модного в різних стилях.
модно змішувати стилі. Як такого мувітону в інтер'єрі не існує. Передусім, усе залежить від того, чи затишно вам у оновленій оселі. А все інше допоможе грамотно виправити дизайнер. Дизайнер он может подсказать, направить, проработать очень тщательно технический проект. Это самое важное, потому что дизайн – это у нас не только красивая картинка, да, это в первую очередь комфортно функциональное жилье. Поэтому с дизайнером вместе можно проработать то, что ближе к душе. В Україні чимало молодих та креативних дизайнерів, тому головне завдання премії – виявити їх і вивести на новий рівень, аби наших архітекторів знав увесь світ. Маркус Фейерс, он посмотрел работы и, в принципе, он сказал, что я вижу будущее в Украине, и я рад, что столько талантливых у вас есть архитекторов и дизайнеров, и что вы такие самобытные, есть вот именно интересные работы. Обирає переможців суворо журі. Кілька етапів. Спочатку вітчизняні архітектори з усієї країни, а фіналістів визначають видатні дизайнери вже зі світовим ім'ям. Ольга Киселич, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Такий стислий огляд подій середи. Будемо прощатись на цьому до завтра. Дякую всім, хто дивився, і запрошую дивитися стенд завтра о 9-й ранку. Але ще не йдіть, Євгенія Золотоверха просто зараз у прямому ефірі. Про футбол і не тільки. Новини спорту. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Надзвичайного дива не сталося. Інгулець не зміг протистояти «Шахтарю» у фіналі Кубка України з футболу. Гірники виграли впевнено і безапеляційно з рахунком 4-0. Спочатку дублем відзначився ТТ, а потім забивали Жуніор Мораєс та Манор Соломон. Утім, диво все одно було. Сам по собі вихід інгульця до фіналу. Вперше в історії команда з першої ліги змогла пробитися до фіналу Кубка. Мар'ян Швед викликаний до збірної України. Про це повідомляє офіційний сайт шотландського «Селтіка». І також сьогодні стало відомо, що на майбутній спільний збір головної та молодіжної збірних України з футболу Андрій Шевченко запросив ще гравців 1998-2000 років народження. Тренування відбудуться з 25 по 31 травня. Загалом таких футболістів 11. Ну і юнацька збірна України з футболу, що складається з 20-річних гравців, завершує свою підготовку до чемпіонату світу. Він вже наступного тижня розпочнеться в Польщі. А нашими суперниками по груповому етапу будуть збірні США, Катару та Нігерії. Аби протестувати своїх підопічних, тренерський штаб запланував дві товариські зустрічі проти претендента на вихід до прем'єр-ліги «Колоса» з Ковалівки та однолітків з Південно-Африканської Республіки. З «Колосом» команда Олександра Петракова вже зіграла, попри швидкий забитий м'яч Цитеішвілі та безліч небезпечних моментів біля воріт суперника, збірна не змогла здобути перемогу. На 86-й хвилині дальній удар Євгена Морозка врятував «Колос» від поразки 1-1. Та результат мені не потрібен був. Зіграли 1-1, посмотрели. Приведи себя в порядок, скажем так. Я, в принципе, я доволен игрой. У меня есть основной состав, он всегда и был. По разумению игры, что мы всегда играем, не отходим от своей концепции. Мы ничего нового велосипеда не придумали. У нас есть свои козыри, мы ими пользуемся. Як же приємно, коли сезон завершився, а нагороди все, що отримаєш. Так взимку українських біатлоністів на рідній землі дуже важко побачити. Тож тільки сьогодні Дмитро Підручний та Юлія Джима отримали нагороди найкращих спортсменів березня цього року та грудня минулого року за версією НОВ. Підручного визнали найкращим спортсменом за перше в історії України чоловіче золото чемпіонату світу. Юлія Джима за перше у власній кар'єрі особистий виграш гонки етапу Кубка світу. Юля тріумфувала в індивідуальній гонці у Поклюці. Спортсмени отримали статуетки, дипломи та грошову премію. Юлія Джима наразі відновлює здоров'я. Протягом минулого сезону мала проблеми зі спиною і потім повернеться до тренування. А Дмитро Підручний вже готується до нового сезону. Ну і наразі це все. До зустрічі.